Заковика з тепловими лічильниками. Чи можуть мешканці багатоповерхівок регулювати тепло в приладі обліку, обговорювали на круглому столі в Миколаївській облдержадміністрації. У дискусії брали участь представники Миколаївоблтеплоенерго, депутати міської та обласної ради і журналісти. В Миколаївоблтеплоенерго намагаються модернізувати котельні, а старі виводити з експлуатації. Головний інженер Миколаївоблтеплоенерго запевнив, що технічні вимоги підприємства відповідають законодавству. Теплові лічильники, на його думку, це прилади не регулювання, а обліку тепла. У 2000 році, наприклад, вони не встановили жодного лічильника. Ви як поставщик услуги, в чому бачите взагалі ціль прибору учету? Приборы учета здесь несут больше социальную функцию. И мы не можем, уже мы поставлены в такие рамки. И сегодня же НКРЕ, когда я в прошлом году подавал на нацкомиссию инвестпрограмму, они мне развернули ее и говорят, 40% из этой суммы на тепловые счетчики. У своїх технічних умовах підприємство рекомендує встановлювати автоматизований прилад регулювання тепла. Адже нав'язувати споживачу, який саме лічильник купувати, вони не мають права. Однак крутити шаровий кран, щоб зменшити подачу тепла на квартири, мешканці будинку не можуть. Пожалуйста, пусть спускаються, смотрять. Прибор учету відкрит, на ньому є табло, вони можуть кнопочками, там є управління, кнопками навіть перекладувати показания и смотреть, какие показания для контроля. Но вмешиваться в работу теплового узла они не имеют права. Переглянути показники лічильника можна і на офіційному сайті, запевнив головний інженер підприємства. Проте найсвіжіша інформація на веб-порталі чомусь датується 2014-2015 роками. У лютому 2016-го антимонопольний комітет відкрив справу щодо Миколаївоблтеплоенерго. Контролюючі організації говорять, що конфлікт споживачів з постачальником тепла – це комплексна технологічна і правова проблема. Тому тут невозможно задавати і чекати чітких однозначних відповідей і оцінки дій. Как энергоснабжающая, теплоснабжающая организация, без надлежащей оценки действий как заявителя, потребителя, жителей города Николаев, так и оценки действий или бездействия, уточняю ваше, обращаю ваше внимание, возможное бездействие со стороны эксплуатационных организаций, те, которые в конечном счете ответственны за содержание жилого фонда, который находится у них на балансе. Поки розглядається ця справа, миколаївці продовжують отримувати платіжки за тепло. І чи вдасться їм зекономити за допомогою теплового лічильника, буде видно наприкінці опалювального сезону. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.